ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні у місті та області. Я, Вікторія Андрушків, на початку коротко про головне. В Миколаєві на перетині вулиць Велика Морська і вулиці Шнеєрсона сталася аварія. Сьогодні в міськвиконкомі обговорювали готовність міста Миколаєва до опалювального сезону. На Соборній площі відбулася репетиція військового маршу до Дня захисника України. У селі Новобогданівка сьогодні заклали капсулу із землею з рідного села Тараса Шевченка. Про ці та інші події більш докладно. Сьогодні у Миколаєві на перетині вулиці Велика Морська і вулиці Шнеєрсона сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля «Кія» і маршрутного таксі. «Кія» рухався по вулиці Шнеєрсона з боку вулиці Спаська в сторону вулиці Потьомкінська, а маршрутне таксі їхало по вулиці Велика Морська з боку вулиці Садова в сторону вулиці Соборної. За словами очевидців, «Кія» на перехресті не пропустив «Мерседес», в результаті чого сталося зіткнення. Внаслідок ДТП травмувалося двоє пасажирів маршрутки. Автомобілі отримали механічні пошкодження. Сьогодні в міськвиконкомі обговорювали готовність міста Миколаєва до опалювального сезону. Директор обласного комунального підприємства «Миколаївобленерго» Микола Логвінов запевняє, що підприємство до опалювального сезону готове. Всі 104 котельні готові. Всі 104 котельні готові. По соцсфері зняті всі заглушки по котельням. Ми готові прийняти газ. Додатково 35 котелень, які працюють на соцсферу. Додатково знято ще 15 заглушок. Тобто половина об'єктів вже готові приймати держгаз. Всі мережі готові повністю. Представник Миколаївського теплоелектроцентралю говорить, що теплові сіті заповнюються після усунення дефектів. Що у вас по третій слабоцької? Третя слабоцька зараз ми встановлюємо. Що у вас по чигринатам? Чигрина готова. Все готово. К нештатним ситуаціям ви готові? Матеріали закуплені, все готово? Да, у нас є аварійний запас, який буде використаний. Що у вас з номінаціями? Номінації виділені. Все у вас є підписано? Да, у нас теж. Номінація діє до 17 октября, вже нове постановлення. Вікторія Андрушків, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні на Соборній площі відбулася репетиція військового маршу до Дня захисника України, Дня створення Української повстанської армії, Покрови та Дня українського козацтва. Військові шикуються, відпрацьовують елементи стройового кроку. Струнко до урочистого маршу. Поротна. Стати стрій. Під супровід зведеного військового оркестру колона військових вирушає маршем. Особовий склад зведеного військового оркестру складається із 56 чоловік. Оркестр, зокрема, 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, оркестр 36-ї бригади морської піхоти Військово-морських сил України, оркестр Південної військово-морської бази, оркестр Національної гвардії, оркестр поліції та оркестр 406-ї окремої артилерійської бригади. Військовий оркестр знаходиться на сцені. Учасники виконають три стройових марші. Один з них – марш нової армії, другий марш написаний аранжувальником, заслуженим діячем мистецтва, який входить в спілку композиторів України Олександр Кабаченко, який називається «Семен». Другий марш написаний заслуженим артистом України Чиркою Іваном Михайловичем, який також написав свій марш «Рідний край». Лейтмотивом цього маршу «Рідний край» є українська основна тема, яка звучить у цьому марші, основна тема – українська народна пісня «Чом-чом, земле моя». Заступник начальника Миколаївського гарнізону з виховної роботи Олексій Коваленко розповів, хто бере участь у марші. 36-та бригада, 79-та бригада, представники повітряних сил, представники військово-морських сил, тобто Південна військово-морська база, навчальний центр і так далі. Тобто фактично всі частини гарнізону виставляють своїх представників. А також будуть приймати участь в загальному проходженні.
підрозділи патрульної поліції, Державної служби надзвичайних ситуацій, Державної прикордонної служби, Національної гвардії. Також ветерани, учасники бойових дій. Завтра після військового маршу 30 курсантів клубу юних моряків складуть присягу. Ми будемо здавати доклад нашому губернатору або заступнику начальника штабу. І після їх дозволу ми будемо приймати клятву, урочисту клятву. Я буду зачитувати, а вони будуть в строю стати і повторювати слово «клянемось». Анастасії Кригер 13 років і 6 із них дівчина займається в клубі юних моряків. Мріє стати капітаном судна. Говорить, що клятву даватиме вже вдруге. Та клятва, яку ми вже складали, вона була як присвячена самому місту за відданість, за Україну. Ось, а завтра буде як більш загальна для всіх курсів. Репетиція закінчилася. Завтра в такому ж складі об 11:00 військові пройдуть маршем на святковому параді. Вікторія Андрушків, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У селі Новобогданівка Радсадівської ОТГ сьогодні заклали капсулу із землею з рідного села Тараса Шевченка – Моринців. Парк у селі Нова Богданівка відновлювали 3 роки. Для місцевих жителів це стало справою спільною. Сьогодні тут, у День села, закладають капсулу із землею із місця народження Тараса Григоровича Шевченка. Скриньку з землею до Новобогданівки на прохання організаторів передали із села Моринці, що на Черкащині. На місці, куди заклали капсулу, навесні 2019 року встановлять пам'ятник Тарасу Шевченку. Передали вони нам таку от шкатулочку гарну, ручної роботи. В ній знаходиться земля, а також отакий от портрет Тараса Григоровича Шевченка. Цей проєкт є не тільки для новобогданівців та Радсадівської ОТГ, це проєкт є для всієї громади Миколаївського району. І чому ще це, скажімо так, така дуже історична подія? Бо це буде перший пам'ятник Миколаївському району нашому великому Кобзарю. Михайло Ніколенко – вчитель. Брав участь у відновленні парку та установленні фундаменту, де згодом стоятиме пам'ятник Шевченку. Було вирито, було зацементовано все, залито. Ну, що можна ще сказати? Багато труда сюди вкладено, але це все для нас, це все для жителів громади. Я вважаю, щоб наші діти мали змогу де відпочивати, де можна було б провести дозвілля. Такі місця повинні бути. Відновлення парку та встановлення пам'ятника – ініціатива жителів громади. Всі роботи роблять своїми силами і за власний рахунок. Жителі наші приймають дуже активну участь у житті села. Ось і цей парк ми закладали всі разом, і готувалися до цього свята всі разом, і всі, і вчителі, і жителі, і працівники дитячого садочку, і школярі, вони всі допомагали нам готувати це свято. Кожне, все, що ви тут бачите, це все спільними силами завдяки нашим жителям. Парк побудований, знову таки, жодної копійки бюджетних коштів тут немає. Тут є грантові проекти, і основний ресурс – це був людський ресурс. Тому і пам'ятник, принцип, підхід такий же самий. Тобто, щоб ніяких бюджетних коштів ми сюди не вкладували. Чому? Тому що, ну ви бачите, да, ніхто не охороняє, тут немає ні прибиральників, тут немає нікого. І він завжди в такому стані, я маю на увазі парк. І ми сподіваємося на те, що і пам'ятник буде в такому стані, тому що люди за свої кошти, своїми силами його зроблять. Землю засипають у капсулу. Учні першого класу місцевої школи кладуть її у фундамент майбутнього пам'ятника. Пам'ятник Кобзареві тут встановлять 9 березня 2019 року. Після закладення капсули новобогданівці відзначали 155-ту річницю села. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я з вами прощаюся і бажаю вам мирного вечора.